Це найбільша моя робота. Зробив її з травня 22-го по січень 23-го року. Все починається з внутрішнього дворика. Після підкреслення, там план, потім робиться фонтанчик, потім робиться всі деталі фасадів, які внутрі. Там 4 фасади і десь 11 великих деталей, на яких вирізаються віконця. Освітлення пішло 20 метрів гірлянд. У кожному приміщенні, а всі приміщення там відокремлені усередині. Два-три лихтарика. Увага до дрібниць народжує досконалість. А ось досконалість – це вже не дрібниця.